Поки керівництво МВС не може нічого вдіяти з Робін Гудами у масках, з-під рук відбувається вже й особовий склад міліції. На Вінниччині, на щастя, вдалося затримати двох п'яних міліціонерів, котрі не те, що їздили у такому стані машиною, вони ще й відстрілювалися від даїшників. Жертв та поранених вдалося уникнути, усі порушники затримані. Зброя, котру у них вилучили, була травматичною.